КАТО. В студії Микола Маломуш, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України. Отже, Дебальцеве, наскільки великі шанси втримати цей дуже важливий, поясніть, будь ласка, наскільки це важливий транспортний, інфраструктурний вузол для України до запланованого початку дії перемир'я з 15 лютого? Ну, я в першу чергу хочу зазначити, що якраз Дебальцеве – це і стратегічний, військовий, транспортний вузол, але він набув значення і військово-політичного. І, мабуть, ми дуже багато питань пов'язували, наприклад, прибуття Меркель і Оланда в Київ, в Москву, а тоді на переговори в Мінськ. От якраз тільки із високоточною зброєю – це тільки один із факторів. А саме основний фактор, я спілкувався з ними за півтора місяця, якраз була і Меркель, і Оланд, і Кемерон, і Байден, і інші на клубі керівників світу, якраз висловилися якраз велике застереження, що реально була загроза Європі. І якраз вони відчули, що і Дебальцево – це стратегічний об'єкт, і дуже активні дії Росії і бойовиків на цьому напрямку, якраз із один з факторів спонукання до активних дій європейців і американців в цьому ключі, щоб вийти на Мінські домовленості. І тому ми мали вже, і зараз маємо значення надзвичайно високе. Але зараз ми вже говоримо про конкретні речі, про Дебальцеве, вже позиція Путіна і наша сторона, чому перенесли на 15 число. Путін вже був впевнений, що якраз цей об'єкт знаходиться точно вже повним під контролем бойовиків в оточенні, і тільки декілька днів потрібно для вирішення питань по здачі представників Збройних сил України, виведенню навіть по мирним коридорам, як вони заявили, вони припинять вогонь і фактично контролюють цю територію. Це і стратегічний, і технічний, зрозуміло, вузол, але і стратегічний, політичний вузол. І як його проінформували спецслужби, проінформували відповідно представники ДНР, ЛНР, що для нас потрібно 2-3 дні. І якраз це одна із умов була Путіна перенести якраз перемир'я, припинення вогню, хоча правильно наш президент поставив питання, негайно, і було навіть записано в тексті. І цей навіть є суперечності, негайно і 15 лютого. От якраз і протиріччя. В тексті залишилось негайно, а позиція вже Путіна була і погоджена, які підписали бойовики, контактна група України, Зурабов і ОБСЄ, 15-те, передбачаючи, що якраз виникне ця вже ситуація, коли ми готові будемо здати Дебальцево. Мало того, Путін це сказав нашому президенту. Він однозначно сказав, знаходиться в котлі, відповідно, ніяких шансів немає. Фактично, давайте будемо вирішувати питання про те, що ваші люди відійдуть. Тобто була чітка позиція установки. Чому? От ми говорили зараз, наш колега Лисенко говорив, да, вони відійдуть все одно. Ні. Не відійдуть з цього позиції. Вони відійдуть тільки тяжке озброєння. Так, а самі будуть залишатися? Пункті залишаться. Це будуть збройні сили, вони будуть контролювати якраз надзвичайно важливий пункт.